І Томіленко заявляє, що позбавлення без суду багатомільйонної аудиторії доступу до українських ЗМІ, заборота сотням журналістам та медійникам права на професію – це наступ на свободу слова. Політична належність українських власників, зареєстрованих в Україні ЗМІ, не злочин. Рішення української влади є інформаційним вибухом та шокує міжнародні інституції, які опікуються захистом прав журналістів та свободою слова. За словами Томіленка, це наступ на свободу слова і відбирання права на інформацію великої кількості українців. Йдеться про надзвичайну ситуацію, наголошує голова Національної спілки журналістів України. Я хочу звернутися до Василя Муравицького, людина, яка за власного досвіду знає, що таке переслідування владою. Ми ніколи не думали, що таке може відбутися. Ми ніколи не думали, що таке може статися. Ми на порозі чогось нового. Ви можете погодитися, що це рішення фактично означає нову сторінку історії президента Зеленського? Безусловно. Когда он говорит, что он никогда не закрывал, ну надо же когда-то начинать. Вот он действительно закрыл. Но на самом-то деле, Диана, это не первый случай закрытия телеканалов за президентство Зеленского. Нестор Иванович не даст соврать, летом этого года было закрытие телеканала КРТ, где я был на тот момент главным редактором. Фактически Национальная Рада без каких-либо оснований не продлила лицензию всеукраинскому телеканалу. Я считаю, что это был первый пробный шар в этот понедельник, когда совершенно безосновательно были привлечены к высунутые подозрения основателям анонимных телеграм-каналов. Это начало тотальной зачистки информационного пространства. Телеканалы 112, News One и ЗИК – это второй этап, фактически по дням расписано. Понедельник, вторник. Вторник. Що завтра буде, подивимося, але це безпрецедентно. Спасибі, Василю. Несторе Івановичу, я не можу до вас не звернутися із простим питанням, що ви особисто, як голова комітету, плануєте робити? Чи можна все відіграти назад? Чи можемо ми отримати перемогу в суді? Чи можемо ми повернути собі право говорити? Яна, давайте я зараз постараюсь емоції відключити, тому що, ну, сказати, що вони в мене зараз б'ють. Ми вас розуміємо, Несторе Івановичу. Як ніхто. Перше, рішення абсолютно незаконне. Президент України, не весь состав РНБО, не мав права, Совбеза не мав права приймати таке рішення проти українських телеканалів, проти українських юридичних лиц. Це строго запрещено законом. Санкції вводяться тільки в отношении иностранных государств, в отношении иностранных граждан. Точка. Безусловно, завтра это будет предметом острейшей дискуссии в Верховной Раде Украины. Я уверен, Верховная Рада Украины начнет свою работу с серьезного совещания глав фракции по этому вопросу. Я просто в этом на 100% уверен. Безусловно, я завтра буду инициировать заседание комитета по вопросу свободы слова. Мне будет там очень непросто. Я, честно говоря, уже сегодня с таким, ну, как бы сказать, болью смотрю на своих коллег, которые, трое из них, нас 5 человек в комитете, трое из них профессиональные журналисты, как они завтра будут давать оценку действиям своего президента, который, ну, де-факто является руководителем партии «Слуга народа», мне предсказать сложно, но, тем не менее, этот разговор завтра состоится в 14:15, заседание комитета по свободе слова, и мы этот вопрос будем обсуждать. Нестор Иванович, оперативно важлива информация. Я еще раз наголошую для наших глядачів, дивіться нас у YouTube. Мы работаем с Ростиславом, с нашими гостями с павильона Довженка, и у нас щойно з'явилася інформація, що на даний момент в'їзд і виїзд із павільйону, перекриті охоронною павільйону. Ми розуміємо, що це рішення, скоріш за все, було спущено керівництвом Міністерства культури, який очолює пан Ткаченко. Ми неодноразово говорили в наших ефірах про махінації з Одеською кіностудією, про те, що робить пан Ткаченко на своїй посаді. Отже, працюємо під пильною охороною. Панове, я розумію, що ви нас дуже боїтеся, але все ж таки згадайте про здоровий глузд. Діана, поки я в цій студії, повірте мені, ніхто не... Ми вже розуміємо, що завтра в Верховній Раді буде відбуватися, да, і як влада буде коментувати цю історію, тому що вони вже заблокували нашу територію, да, і представники Мінкульту, ну, фактично, пан Ткаченко, це представник зеленобіжності. Ми звідси панове, не підемо, хочемо, да, сказати, шановні владі, якщо заблокували, хай блокують. Ми тут залишимося. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, зараз долучається до нашого ефіру. Сергію,
Чуєте нас? Прокоментуйте, будь ласка, те, що відбувається, наскільки це законно, як ви нам можете допомогти в цій ситуації? Чи можуть нам допомогти європейські партнери, якісь міжнародні організації, які, в принципі, завжди прицільно дивились на події в Україні, і вони завжди обстоювали свободу слова, принаймні якось допомагали нам? Ну, дійсно, колеги, ми зараз говоримо про надзвичайну ситуацію, коли раптово поза судом три українські телеканали, вони заборонена їхня діяльність, заборонена діяльність сотень працівників цих телеканалів, і головне, що мільйони українців раптово позбавлені доступу до цих ЗМІ. Очевидно, що ми, українські журналісти, ми цінуємо свободу слова, ми цінуємо те інформаційне законодавство, яке є. Очевидно, що це законодавство, воно передбачає відповідальність ЗМІ, телеканалів, журналістів, але я наголошую, що це відповідальність законна. Тобто є медіарегулятори, є спецслужби, служби, які можуть генерувати певні якісь процеси, є судова гілка і, відповідно, є право журналістів захистити себе. Тут всього цього для українських ЗМІ було позбавлено, і очевидно, що на сьогодні ми говоримо про наступ на свободу слова і позбавлення українців цих обраних для них засобів масової інформації. Відповідно, ми будемо інформувати наших міжнародних партнерів, зокрема, це Міжнародна федерація журналістів в Брюсселі, Європейська федерація журналістів, Віденський офіс ОБСЄ з питань свободи слова, і, відповідно, я думаю, що найближчим часом будуть і реакції від них, оскільки, знову ж таки, очевидно, що Україна в складній ситуації, зовнішньої агресії тощо, але разом з тим ми все одно ж говоримо про те, що українська влада має поважати наше законодавство, і відповідно таке блокування через політичні якісь мотиви, то це шлях Пандори, який може бути знову ж небезпечний, і ми не хочемо залежати від прізвища президента майбутнього, який буде далі блокувати, наприклад, ті канали, які він не контролює. Пане Сергію, спасибі велике, що долучилися до нас. Я також хочу звернутися із вашою допомогою, зокрема, до наших колег. Друзі, не мовчіть. Сьогодні прийшли за нами, завтра можуть прийти по вашу душу. Не мовчіть і підтримайте свободу слова в Україні. Я знову акцентую увагу, що в павільйон Довженко зараз перекритий охороною. Наші гості не пропускають на ефір. Вдалося потрапити таки Михайлу Чаплизі. Михайле, ми бачилися. Бачилися буквально недавно. Доброї ночі. Ну так, після того, як я об'явив у вас в ефірі про те, що я сьогодні президент, ви робили канал. Начало збирательної кампанії, мені подобається. Що відбувається, Михайло? Відбувається, хочете серйозно, да? Серйозно відбувається завтра. Ми будемо мати повномасштабну політико-економічну кризу, яка по масштабу буде не меншою, ніж ту, яку зробило оточення Януковича. І їм здавалось, що вони можуть управляти хаосом. Чим закінчилось, ми знаємо. Завтра, точніше, вже вночі почався цей, по суті, це узурпація. І те, що робить Зеленський, це узурпація. Я прямим текстом написав, без жартів, як правозахисник, що я буду сподіватись на честь зачитати особисто Зеленському мій вирок йому від імені народу. Тепер стосовно того, чому і як, і чому саме так сталося, і чому сьогодні. Значить, давайте складемо разом 2 плюс 2. Значить, фракції у Зеленського немає. Вообще немає, і вона розкололась після того, що відбулося в них з Дубінським. Призначити прем'єр-міністра Зеленський не може, зняти этого теж не може. Призначити в гібридний спосіб Вітренка з третього разу, відьма, теж не може. Очевидно, сьогодні прийшло підтвердження того, що голосів в них не буде. Це означає, що Зеленський втрачає, абсолютно втрачає владу виконавчу, законодавчу і взагалі становиться просто ніким. Оскільки він розуміє, що ми входимо в період, коли в цьому кварталі нам треба 100 мільярдів видати, 73 мільярди уже неплатежів за комуналку, все це наростає, рішення немає. В будь-якому випадку, по факту, на середину березня тут буде сумасшедша криза, в будь-якому випадку. Зеленський це прекрасно розуміє. Розуміє, що в нього розпався олігархічний консенсус, який існував і завдяки якому Зеленський прийшов до влади. Єдиний спосіб відвести увагу від цього олігархічного консенсу, його розпаду і втрати влади, Зеленський робить наступне. Він нападає на канали опозиційні, які взагалі до цього не мали жодного відношення, на опозицію. Для того, щоб відвернути увагу від того, що він програв війну на своєму полі, у своїй фракції, у своїй партії. Він нападає на інших і розширює поле. Таким чином, фактично, Зеленський робить опозицію і ваші канали заручниками його програшу політичного і фактично втрати влади. Тепер він каже, якщо я втратив владу, гарєно все пропадом. Тепер нехай всі воюють зі всіма. Агонія?
прямому. Я думаю, що все. Завтра почнеться таке, про що, власне, я вам скажу так, Янукович думав, що управляє. Подивимося, що буде з Зеленським. Так, ми, до речі, звернемо увагу, що три канали інформаційних мали один з найвищих рейтингів серед всіх інформаційних каналів. Ми були в авангарді інформаційного мовлення, і в дня від дня, 112-й, Ньюзван і ZIK займали чільне місця в рейтингу. Олександр, ви як думаєте, що буде завтра, які політичні перипетії ми побачимо? І от і чи всі в «Слугах народу» підтримують подібне рішення, як ви вважаєте? Нет, уважаемые друзья, я считаю, что, понятно, не все поддержат, будут определенные депутаты, которые будут высказываться против, то есть внутренняя оппозиция, которая не сможет себе позволить поддержать. Таким образом, мы увидим еще более усиленный раскол внутри монобольшинства. Более того, я тут с Мишей полностью согласен, то есть фактически мы увидели падение возможности президента влиять на процессы внутри страны. И таким образом, в этой агонии он пытается закрыть рот оппозиции, пытается закрыть рот средствам массовой информации, которая доносит альтернативную точку зрения, которая позволяет формировать адекватное мировоззрение в обществе и понимание происходящего внутри страны. Очень удобно закрыть телеканалы, которые говорят правду и предоставляют площадку для всех позиций и мыслей. Потому что когда необходимо будет деребанить государство, продавать землю, продавать предприятия, воровать из карманов последствия, поднимать налоги, поднимать тарифы, то никто ничего сказать не сможет. То есть у них такой план, но на самом деле это очень провальный план и очень провальная стратегия со стороны офиса президента и со стороны того же монобольшинства или кто этим занимается. Они, может быть, тактически, сиюминутно, даже не тактически, оперативно на день-два что-то выиграют, может быть, но в стратегической перспективе они полностью потеряют уровень поддержки в обществе. Потому что люди начинают понимать, если эти телеканалы закрывают, если этих людей не пускают в публичное пространство, значит, они говорят правду, значит, их боятся, значит, власть что-то делает не так, потому что если бы власть сделала все так, то ей нечего было бы бояться, она бы выходила сюда и говорила: ребята, это все неправда, мы же в стране отлично живем, а вы себе здесь что-то придумали. Но когда они нам закрывают рот, это первое доказательство того, что они воруют и хотят воровать еще больше, и боятся. Боятся того, что земля уйдет у них из-под ног. Нестор Иванович, это агония? Можно секундочку, одну фразу. Помнишь, директор Старбакса, ну, Старбакс владелец, когда по Трампу это началось, он сказал гениальную фразу: когда ты вырываешь язык тому, чью правду ты слышать не хочешь, ты не доказываешь, что он не прав. 100%. Ты расписываешься в собственном бессилии. Вот что произошло. Власть расписалась в собственном бессилии. Точно. Нестор Иванович. Фактически сегодня начался обратный отсчет Зеленского. Да? Да. Что произошло? Во-первых, сейчас все журналисты, которые не поддерживали позицию власти, но которые зависят от регулятора, поняли и задали себе вопрос, кто будет следующим. Следующий момент. Как это совпало с катастрофическим падением рейтинга самого Зеленского, где он уже не выигрывает во втором туре? Да он в первом не выигрывает. Его партия на четвертом месте. С первого за один месяц улетела. Это ответ и на повышение тарифов, и на невозвращение наших ребят, которых уже можно было привести.